Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас спецвыпуск, и он посвящен всем важным делам с 16 по 20 сентября 2023 года. Напоминаем, расчеты все делаем по киевскому времени. Итак, как всегда, начинаем с агрогороскопа. Это очень важно, что нам нужно еще, может быть, посеять, посадить. И сейчас мы узнаем, что же все-таки можно делать. Напоминаю, у нас 15 сентября было новолуние, рождение новой луны. И 16 это время Гекаты еще, 17 до 4 часов 40 минут это тоже время Гекаты. 16 и 17 сентября это время нахождения Луны в знаке Весы. Естественно, 16 в Гекате никаких посевов не делаем. А вот 17 Геката будет до 4:40 утра. После 8 часов утра уже можно сеять семена гороха. Обычно для сидератов в теплых странах можно посеять горох для получения сладких горошин. Можно посеять семена листовой горчицы, крест-салата, и здесь подходят любые сидераты. Рассада 16 Геката не беспокоим, а вот 17 после 8 часов утра, пожалуйста, любая рассада, или цветочная, или овощная, можно высаживать. Но помните, что нужно заранее увлажнять почву. Поливы при посадке не проводятся. Для цветов и комнатных растений 16 и 17 актуальна защита от вредителей и от болезней. И проводите, пожалуйста, зеленые операции. Завершается период зеленых операций, так что нужно успеть все это сделать. Поливы и подкормки 16-17 в Весах в период стихии знака воздуха не проводим. В саду хороши зеленые операции и защита от вредителей и от болезней. 17 после 8 часов утра можно посадить только с закрытой корневой системой садовые растения. Зеленые операции 16 и 17 проводим, собираем урожай, делаем заготовки, но не квасим овощи. 16 и 17 хорошее время для приготовления различных настоек, для сбора лекарственных трав. Но рыбалку на это время не планируем. Комнатные овощи, для них актуальна защита от вредителей, от болезней и зеленые операции. Ну а теперь у нас три дня, такие важные, 18, 19 и 20, это время стихии воды. Луна будет находиться в знаке Скорпион. 18 вот начинается этот период в 7 часов 59 минут утра. И завершится 20 в 17 часов 7 минут. И затем перейдет Луна в знак Стрелец. Что мы здесь можем делать с посевом? Как видите, растущая Луна уже, чистая Луна. И мы можем после 9 часов 18 сентября, 19 и 20 до 12 часов дня сеять семена различных салатов. Сеять семена огурцов для теплиц и для того, чтобы выращивать в доме в зимнее время. Это ответ тем, кто собирается это делать. Можно посадить лучок на зелень, небольшое количество, и можно еще посеять немного редиса в теплицах, семян редиса, чтобы получить хорошие редиски, сочные будут как раз в Скорпионе. Вот это все нужно посеять 20 до 12 часов. Затем у нас Луна без курса и вечером переход в знак Стрелец. Что касается рассады, то же самое. После 9 часов 18 начинаем посадку, пикировку, пересадку, перевалку. 19 все сутки и 20 до 12 часов дня. Для цветов актуальны в Скорпионе поливы и подкормочки. И здесь же можно делать пикировку, пересадку, перевалку рассады цветочных растений. Но помните, что 20 до 12 часов нужно завершить эти работы. Для комнатных цветов актуальны тоже поливы и подкормки. И можно, спрашивали, когда пересаживать, делать перевалку больше горшочки. Пожалуйста, 18 после 9, 19 и 20 до 12 часов дня можете это сделать.
Поливы и подкормки эффективны 18, 19, а 20 поливы до 17 вечера можно поливать, следующий знак стихии огня, а подкормки нужно провести 18, 19 и 20 утром. В знаке стихии огня подкормки опасны для растений. В саду актуальны поливы и подкормки. Снова же поливы у нас до 17 часов дня, подкормочки утром будут хороши. Причем, напоминаю, в саду сейчас подкормки идут и под корень, у кого есть суперфосфат, вы должны подготовить растение к зимовке. И по листьям еще, там, где лист еще не упал, можно проводить подкормочки, калий, калийные удобрения. Если есть у кого-то кремний, вот калийные удобрения очень актуальны для того, чтобы подготовить наше растение к зимовке. Ну вот теперь у нас одни нет начинаются на 18, 19 и 20. Это зеленые операции ни в коем случае не проводим, не забираем урожай и не делаем заготовки. Кто-то спрашивал, а что будет, если сделать так, вот собрать и сделать заготовки? А вы попробуйте и увидите результат. В этот период очень много воды в плодах, в овощах, в ягодах, и очень быстро портится продукция. Так что не собираем урожай для хранения, собираем только, чтобы съесть нужное количество в этот день. Квашение овощей тоже не подходит в скорпионе. Настойки тоже не делаем и не собираем лекарственные травы. А вот рыбалку можно в скорпионе запланировать 18, 19 и 20 до обеда. Для комнатных овощей актуальны поливы и подкормочки. Они как раз эффективны, и можно 20 полить растения до 17, а подкормки провести утром именно 20 сентября. Ну а теперь у нас очень важная рубрика. Многие ее ждут с нетерпением, да нам и самим очень важно, мы для себя составляем, что мы можем сделать в доме или со своим телом. Итак, да, еще очень важно с энергиями разобраться. Мы вначале будем сейчас разбираться и определить, будем ли мы покупать что-то дорогостоящее или будем ли мы начинать какое-то новое дело. Давайте рассмотрим вот этот период с 16 по 20 сентября по киевскому времени. Это у нас такой вот период энергетический, когда еще только-только родилась Луна. 16-17 энергии Гекаты. Причем 15-го не только родилась Луна, но и наконец-то Меркурий перестал быть ретроградным, но ему нужны хотя бы несколько дней для того, чтобы он начал движение. Меркурий дает движение нашим делам. Меркурий дает движение к тому, чтобы мы хороший товар купили, чтобы мы четко определили, хорошо это, плохо, изучили документы, чтобы не было никаких подвохов. Поэтому, смотрите, не начинаем дела и не покупаем 16, 17 и 18. Это мы для себя запланировали, а вы уже сами себе решайте, когда можно начинать дело и делать покупки. А вот 19 уже Меркурий начал движение и уже разгоняется, и можно покупать в это время. Луна начинает расти, тоже очень хороший период. И 20-го можно начинать дела и покупать дорогие вещи, но это нужно будет сделать до 13 часов дня, потому что с 13:21 минуты вот с этого периода начинается Луна без курса, а это очень опасный период для начала дел и для покупок. Ну а теперь будем рассматривать вот эти периоды энергетические по определенным дням. Итак, 16-18 у нас будет Луна в знаке Весы для печки. Если вы уже разжигали вне стихии огня, то здесь не должно быть проблем. Здесь буквально чуть-чуть дров или сухой спирт, и у вас прекрасно разгорится, если это период был пропущен, если был перерыв. Здесь не должно быть проблем. Только если сильный ветер. А, кстати, в весах очень часто это стихия воздуха, бывает ветер. Так что внимательно, понемножечку дров и разжигайте. 16 это время Гекаты, поэтому не планируем стрижку, не планируем стрижку волос и стрижку ногтей. Но вот 17 уже Геката у нас завершится в 4:40 утра. Поэтому можно после 7 часов утра
спокойно, уверенно планировать и стрижку волос, и стрижку ногтей после 7 утра и до конца суток. Красить волосы не рекомендуется с 16, а вот с 17 тоже после 7 часов только органика. Мыть волосы очень хорошо 16-17. Кстати, можно и сауну запланировать. Тут как раз органы, которые отвечают за высокие температуры, то есть под ударом при высоких температурах их нету. Поэтому сауну можно запланировать и 16, и 17. Как раз попало на субботу и воскресенье. Вот уход за кожей, маски в период знака стихии воздуха не работает, поэтому мы не планируем. Очистку кожи не планируем, растущая луна, очищение организма тоже не планируем. А вот рукоделие в весах даже очень хорошо получается все. Для теста обычно норма в этот период уже. Стирка, уборка, если не очень грязные, пожалуйста, делаем. Ремонт хорошо в это время проводить и проветривание вещей при хорошей погоде. Ну а теперь рассмотрим еще 3 дня, уже понедельник, вторник, среда, начало недели. И это период будет, когда Луна будет находиться в знаке Скорпион, стихия воды. Поэтому с печкой, с камином будут большие проблемы. Дым будет валить обратно в дом. Будьте внимательны. Стрижку волос, стрижку ногтей и покраску волос не планируем в это время. И мыть волосы тоже не планируем. А вот что мы можем с мытьем волос решить 20 после 18 часов вечера. Сауну на этот период не планируем. Уход за кожей в знаке стихии вода. Прекрасно работают маски. Только смотрите, 18-19 это все сутки. Практически у нас Скорпион начинается после 8 часов утра. Можно делать масочки и завершить их до 16 часов 20. Затем начнут работать энергии стихии огня, и маски неэффективны. Очистку кожи на растущей луне не проводим, очищения организма нету показателей для этого дела. Рукоделие не занимаемся в Скорпионе, ничего хорошего не получается. Если продолжать уже начатое в весах, то можно, это очень даже хорошо. Для теста в Скорпионе плывет, ведет, кто как называет. Очень сложно с тестом работать, поэтому я в эти дни не планирую блюда с помощью теста. Так, стирка, уборка, да, с плюсом. Вот это очень качественная стирка и уборка будет 18 и 19. А вот ремонтные работы и проветривание вещей не делаем. 20, пожалуйста, здесь уже плюсов нету, но еще можно стирать и убирать до 16 часов дня. Но ремонтные работы и проветривание вещей не планируем. А теперь уделим внимание нашему здоровью. Итак, 16 и 17 Луна будет находиться в знаке Весы. А в Весах уязвимы почки, мочевой пузырь, мочеиспускательный канал, мочеточники, надпочечники, женские половые органы, мочеполовая, выделительная, нервная системы и система желез. В дни Весов нельзя проводить урологические операции, но можно заниматься лечением. Лечить можно зубы, уши и лечить болезни головы. 18, 19 и 20 сентября 2023 года будут работать энергии Скорпиона. А при Луне в Скорпионе уязвимы прямая кишка, сфинктер, половые органы, мочеполовая, нервная системы. При нахождении Луны в Скорпионе нельзя проводить операции на органах мочеполовой системы. В этот период обостряются такие болезни. Болезни мочевого пузыря, геморрой, эрозия шейки матки, воспаление яичников. Под угрозой вся воспроизводительная система, а также повышается риск заражения половыми инфекциями. Можно в этот период лечить зубы и лечить верхние дыхательные пути. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успехов во всех ваших делах и начинаниях.
Ну а мы с вами обязательно встретимся в следующих новых видео на нашем канале. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Гаряченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо вам спеціальний випуск, який присвячений усім справам з 16 по 20 вересня 2023 року. Всі розрахунки зроблені за київським часом. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, у нас перші 2 дні, це субота-неділя, місяць буде знаходитися 16 та 17 в знаці Терези. І 15-го у нас було день народження молодика. Тому у нас ще продовжується час 16-го гекати, посіви не плануємо. А ось 17-го, вже після завершення періоду роботи гекати після 4 години 40 хвилин, краще це робити після 8 години ранку, можна сіяти насіння гороху, гірчиці, крес-салату та сидератів. Будь-яких сидератів, але пам'ятайте, що ми все сіємо в завчасно зволожену землю. 16-го не працюємо з розсадою, не турбуємо. 17-го можна після 8 години висаджувати в завчасно зволожений ґрунт тільки розсаду овочевих та квіткових рослин. Будь ласка, це можна робити. Квіти. Захист від шкідників та хвороб і зелені операції актуальні 16 та 17. Поливи та підживлення не проводимо, це час стихії повітря. В саду проводимо зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Зелені операції – гарний час на будь-яких рослинах. Збір врожаю – так, добре. Заготівлі – так, а от квасити овочі – ні. Настоянки та збирати лікарські рослини – гарний час. Риболовлю не плануємо. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб і проведення зелених операцій. Що стосується зелених операцій, будь ласка, в саду завершуйте. Далі ми тільки зможемо працювати в деяких знаках тільки з овочевими та квітковими рослинами. Далі у нас наступний період понеділок, вівторок та середа – це знак Скорпіон буде працювати. Місяць в знаці Скорпіон, в знаці стихії води. І що ми тут повинні знати? А ми повинні знати, що розпочинається Скорпіон о 7:58 ранку і завершується 20 вересня в 13 годині 21 хвилину, завершується місяцем без курсу. Але ще нібито буде в Скорпіоні до 17 години 6 хвилин. Але пам'ятайте, місяць без курсу це результат нульовий. Тому 18 після 9 години і 19, 20 ми можемо сіяти такі насіння. Насіння салатів, різні салати. Це бажано в теплиці або для вирощування вже в будинку. Також сіємо насіння огірків для теплиць і для будинку. Висаджуємо цибульку на зелень, невелику кількість. І можна ще посіяти трошечки насіння редису в теплицях. Буде такий соковитий, смачний редис. Нагадую, все це ми робимо після 9 години 18 і 20 завершуємо до 12 години. Працюємо з розсадою також після 9 години 18, 19 та 20 до 12 години дня. Квіти та кімнатні рослини. Тут гарний час, ефективні поливи та підживлення. І можна пересаджувати, перевалку робити кімнатних рослин. Будь ласка, такий же час, рамки такі ж з 18 вересня після 9 години ранку і завершуємо до 12 години 20 вересня. Поливи та підживлення ефективні, тільки, будь ласка, будьте уважні, 20-го поливати можна до 17 години, а підживлення краще всього зробити вранці. Сад. Для саду ефективні поливи та підживлення. І теж, як і для всіх рослин, 20-го поливаємо до 17 години, а підживлення проводимо вранці. Далі у нас одні ні, червоні ні.
Що ми не можемо робити 18, 19 та 20? Ми в цей час не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі і не квасимо овочі, не робимо настоянки і не збираємо лікарські рослини. Це час стихії води. І цим все сказано. А от в цей час дуже гарно ловиться риба, так що можна планувати риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення, вони дуже ефективні. І як для всіх рослин, 20-го це ми робимо, поливи ми до 17 години проводимо, а підживлення вранці. Наступний знак у нас знак стихії вогню. Так що поливи, якщо навіть пізніше полієте, нічого страшного. А от підживлення, будь ласка, робіть це вранці, для того, щоб рослинам не зашкодити і корінцям. Або ж, якщо по листю будете обробляти, оприскувати рослини, то можуть погоріти навіть в такий час. Йдемо далі, а далі у нас наступна рубрика «Місяць для будинку» для здоров'я з 16 по 20 вересня 2023 року. Спочатку розбираємо енергії для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми вже розпочинати нарешті нові справи, чи купувати дорогі речі. І ось яка ситуація. 15-го – це час народження молодика. І 15-го в цей же день якраз нарешті уже Меркурій перестав бути ретроградним. Але це ще зупинка, і треба трошечки, буквально декілька днів для того, щоб почався рух Меркурія. А коли Меркурій рухається, тоді рухаються і справи гарно, і наші речі, які ми купуємо, ми все бачимо, розуміємо, і вони теж приносять нам користь. Ось чому ми не плануємо в перші 3 дні, тобто 16, 17, 18, початок нових справ. І місяць ще тільки, бачите, 16 геката, 17 ще час гекати. І Меркурій не дають можливості поки що нам розвернутися. А ось коли вже 19, 20, вже все-таки позаду у нас такий складний час, в 19-му можна і розпочинати нові справи, це вівторок, і купувати дорогі речі. Але 20-го, будь ласка, до 13-ї години купуємо з початку доби і до 13-ї. Чому? Тому що у нас буде місяць без курсу з 13-ї години 21 хвилина до 17-ї години 17 годин 6 хвилин. І що ми повинні пам'ятати? Місяць без курсу – це дуже поганий час для того, щоб чи розпочинати справу, чи купувати дорогі речі. Тепер повертаємося в ті дні, коли нам треба розібратися з нашим джерелом тепла. Дивимося, 16-17 – це знак місяця, це місяць в знаці Терези. Зростаючий місяць. Але у нас така ситуація з грубою, з каміном. Якщо нема сильного вітру, то норма, якщо ви розпалили перший раз в знаці стихії вогню, невеличка перерва, то повинно бути все нормально. Звичайно, коли ви можете розпочинати, знову ж таки, розпалювати з допомогою невеликої кількості дров, або краще сухий спирт, то воно дуже добре буде і у вас не буде проблем. Далі, йдемо поближче до нашого тіла. Стрижка волосся, стрижка нігтей і фарбування волосся не плануємо на 16. Це геката. Час дуже стресовий для нашого тіла. Але вже 17-го можна після 7 години ранку, і стригти волосся, і стригти нігті, фарбувати волосся органікою. Будь ласка, органічні фарби є. Можна мити волосся 16 і 17. Навіть сауну можна запланувати, якщо у вас немає проблем з органами, які ставляться під удар. До речі, ми будемо говорити зараз про здоров'я, і ви зрозумієте. Можна у Терезах пройти цей цікавий період, організувати сауну. Сауна – це у нас дуже високі температури, пам'ятайте.
Догляд за шкірою – це коли ми працюємо з масками. Не підходять цей час, маски не підходять, тому що це знак стихії повітря. Кожна клітина зайнята диханням. Очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо. Очищення організму не проводимо, а ось рукоділлям дуже гарний час займатися. Для тіста, звичайно, норма по рецепту. Тут немає відхилень. Саме в цей період, уже вересня, проблем немає. Прання та прибирання, якщо не дуже брудно, дуже гарно. Ремонтні роботи теж добрий час, і провітрювання речей при гарній погоді теж проводимо, і буде все якісно. Тепер ще 3 дні ми повинні розглянути з вами, що ж тут нас чекає. В першу чергу нас чекає від груби каміну неприємність. І ця неприємність зв'язана з тим, що дуже-дуже часто буває дим. І причому цей дим валить назад весь в будинок. Якщо не розпалили вчасно в знаці стихії вогню, то тут будуть проблеми. Стрижка волосся. Стрижка нігтей, фарбування волосся та миття волосся на ці 3 дні, 18, 19 та 20, не плануємо. Це Скорпіон. Сауну не плануємо також на ці 3 дні. Догляд за шкірою – ось оце гарний час для масок 18, 19 та 20 до 16 години. Очищення шкіри не проводимо на зростаючому місяці, очищення організму тут теж не підходить. Рукоділля теж не плануємо нічого починати. Продовжувати можна, якщо ви розпочали в Терезах, то можна далі продовжувати. І ось що стосується тіста, воно просто пливе. Я на ці дні не планую роботу з тістом, не готую з ним нічого, тому що дійсно дуже важко працювати з ним. А от прання і прибирання – супер. Пишу так з плюсом, тому що 18-19 гарні дні для того, щоб генеральне прибирання зробити, генеральне прання. Оці 2 дні використовуємо. 3-й день 20-го без плюса, тому що у нас тут перехід вже ввечері буде. Наступний знак у нас стихії вогню. Якість не сильно добра, тому постарайтеся до обіду, а самий крайній такий срок – це у нас 16 година. До 16 години треба провести прибирання та прання. Але на ці дні не плануємо ремонтні роботи та провітрювання речей. У знаці стихії води якість ніяка, навіть дуже погана. А тепер давайте розглянемо питання здоров'я. Це дуже важливо. 16 і 17. 16-17 вересня – це знак Терези. Місяць знаходиться в Терезах, в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Не можна в ці дні проводити урологічні операції, тобто на цих органах, які я назвала. І, будь ласка, тримайте в теплі ноги в цей час, уже прохолодно, одягайте шкарпетки, і таз, область тазу повинна бути в теплі, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Це що стосується у нас знаку Терези. Далі у нас важливий період, це у нас Скорпіон, 18, 19 та 20. Вразливі будуть такі органи: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення і нервова система. Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. В цей час загострюються такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. І підвищується в цей час ризик зараження статевими інфекціями. Але в цей час можна лікувати. Що можна лікувати? Можна лікувати зуби, гайморит, дихальні шляхи. Оце, що можна буде робити. До речі, можна і в Терезах лікувати
лікувати зуби, лікувати дихальні різні проблеми з дихальними шляхами вирішувати. Ось такий у нас сьогодні спеціальний випуск. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Гарної погоди, миру ще раз і добра всім. Хай щастить вам. І ми зустрінемося з вами обов'язково в наступному новому відео на нашому каналі. Пока-пока!